Це контрольно-пропускний пункт на в'їзді до Дніпра з боку Запоріжжя. Транспорт зустрічають спеціальні огорожі і попереджувальний знак обмеження в швидкості. Вартові зупиняють машини і автобуси. У водіїв та пасажирів одразу перевіряють наявність засобів індивідуального захисту. Як бачите, в масочках передвигаємося, приходиться. Пости такі однозначно нужні. Правильно роблять. Це карантин для всіх, має бути карантин. Я желаю всім удачі і здоров'я. Чергують на тимчасових блостах і медики. Всім, хто в'їжджає у місто, роблять температурний скринінг. Кажуть, треба завадити поширенню недуги. КПП працюють від п'ятниці, поки не зафіксували жодного випадку з підозрою на інфекцію. Якщо виникатиме необхідність, викликатимуть мобільні бригади. Це прибор називається спірометр або безконтактний термометр, який ми зміряємо температуру. І для підтвердження результату ще зміряємо доповнительно рутими термометрами, які знаходяться в приміщенні. І зміряємо температуру тіла водителям, пасажирам, проходящого транспорту. Приміщення температури до 38 градусів визиваємо скору допомогу і тестуємо на наличі коронавірусу. Для легковиків та вантажного транспорту жодних обмежень у русі, говорять поліцейські, які чергують на контрольно-пропускному пункті. Треба лише мати необхідні документи для проїзду та дотримуватися правил дорожнього руху. Натомість міжміське та міжобласне автобусне сполучення під забороною. Дозволяється лише перевозка пасажирів автобусами, це працівників до підприємств, до місць їх роботи. Здійснюється на підставі погоджених маршрутів, які видаються відповідним підрозділом Національної поліції. Тобто ми перевіряємо наявність цих дозволів, чи є вони, чи немає. Тобто чи є законні підстави щодо перевезення пасажирів у період карантину. Вартові на блокпостах забезпечені усім необхідним для роботи, кажуть представники міської влади. В тому числі питною водою та триразовим харчуванням. Сотрудники поліції і Національної гвардії будуть тут нести круглосуточний режим роботи для осуществления контрольно-пропускного для роботи контрольно-пропускного пункту і контролю всіх в'їжджаючих на територію міста Дніпра. Загалом на в'їздах до Дніпра облаштовані 5 контрольно-пропускних пунктів. Вони працюватимуть до кінця карантину. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал відкритий.